Сьогодні нас до сюди, на цей майдан, на молитовний майдан, запросили матері. Церква тримається чи на радість, чи на не знаю, на очевидність така, що церква тримається на молитві матері. Якщо наші глядачі, слухачі прийдуть до церкви будь-котрої, то побачать, що в більшості своїй руки перед образом Божої Матері складають матері в молитві. Чоловіки трошки далі, а мама завжди напереді веде родину, веде сім'ю. І сьогодні нас покликали наші українські матері, привели на молитву за своїх дітей. Знаємо, що цими днями, тривожними днями, до Києва, і не тільки до Києва, але на кожний майдан український вийшли наші діти. Куди йдуть діти, за дітьми завжди йде мама. Мама йде в молитвах, мама йде в переживанні, мама йде в сльозах своїх, бо боїться, бо переживає. Бо не для того матері наші виховують своїх дітей, синів, доньок, щоб вони йшли в бій. Кожна мама і батько хоче, щоб дитина здобула добру освіту, щоб була добре одягнута, щоб добре жила, щоб мала якийсь план в своєму житті, щоб одружилася, щоб привела внуків. Це є природнє право. На жаль, отаке природне право хоче відібрати від нас перше ворог, диявол і той, хто йому служить. На жаль, наша українська влада не стоїть на захисті оцього власне права, щоб діти мали своє майбутнє. І тому діти, хлопці, дівчата, студенти мусили вийти на отакий мирний маніфест. За дітьми пішли матері. Я сьогодні казав, що не дай Боже, щоб прийшов час, коли своїми, але вже не молитвами, а кулаками вийдуть на українські майдани батьки, чоловіки, брати. Тому що це вже буде не мирний маніфест, а це вже буде боротьба. І тому матері прийшли молитися, щоб мирний спосіб було вирішений, власне, через різні середники, через дипломатію, через переговори, через мудрість нашого керівництва, щоб ми дійшли до того, щоб могли змінити устрій в нашій державі, змінити владу, змінити наш менталітет, змінити наш розум всіх. Тому що хочу вам сказати, що наше добре майбутнє залежить не тільки від нашого керівництва, від парламенту, а від кожного з нас. І тому ми сьогодні відгукнулися на заклик наших матерів прийти тут у Чернівцях молитися. Дуже шкода, що ми знову прийшли до пам'ятника Шевченка. Пам'ятник Шевченка і це місце біля Шевченка є для політичних гасел. Тим духовним місцем мала би бути пієта, статуя Божої Матері, яка завжди була тут на колишній площі Ринок, тепер площі Центральній. Ми би мали йти і там молитися біля статуї, православні, католики, римокатолики. Але, на жаль, сьогодні, слава Богу, що наш Кобзар може чути не тільки політичні гасла, але також і молитовні. І тому ми сьогодні тут молимося за своє право жити у вільній українській державі. Я дякую матерям і принагідно прошу всіх матерів, незалежно якою мовою ви молитеся, матері, українською, румунською, молдавською, російською, підтримайте українських матерів, підтримайте українську родину в молитві. Просять матері завтра на молитву на 5-ту годину, просять в неділю на 12-ту годину після служби Божої прийти і молитися. І тому ми, священники Української греко-католицької церкви, закликаємо всіх вийти на молитву. Молитва, направду, може все. Молитва може здолати не тільки гнів, ненависть, грати, метал, зброю. Молитва може перемінити Україну. Ми в це віруємо і це проповідуємо.